В ефірі телекомпанії «Круг» новини. З оглядом на цікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. Будівництво наземного метро в Одесі. Вигідний проєкт або велика авантюра. У мерії не знають, скільки грошей зайняли у Європейського банку. Майже мільйон гривень виділила міська влада на інвентаризацію зелених насаджень Дендропарку Перемоги. Старовинний будинок за адресою Колонтаєвська, 37, поступово руйнується. Комунальники і міська влада не вживають жодних заходів. На Одеській кіностудії завершили зйомки документального 10-серійного фільму «Пантеон Одеси». Проєкт будівництва наземного метро в Одесі може виявитися великою авантюрою. Скільки грошей мерія візьме у Європейського банку реконструкції та розвитку і на що вони будуть витрачені, чиновники не знають. У день народження Одеси місцеве начальство обрадувало городян святковим повідомленням. Віце-мер Павло Вухельман повідав про договір з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо надання кредиту в 47 мільйонів євро для побудови так званого наземного метро або швидкісного трамвая. Гроші нам позичають на 22 роки і всього лише під 2% річних. Наконец-то довгожданне одеське наземне метро появиться в Одесі. Это все благодаря заслуге колоссального количества людей, одесситов, которые мечтали об этом проекте и которые сегодня его создают. И я искренне со всей души поздравляю нас всех, и сегодня подписывается легендарное соглашение на 47 миллионов евро на создание проекта Одесского наземного метро скоростного трамвая, который соединит Суворовський район через центр города с Киевским районом. Будівництво лінії швидкісного трамвайного маршруту «Північ-Південь» має розпочатися найближчим часом. На ті ж кредитні гроші комунальне підприємство «Одеськмісктранс» збирається закупити 16 багатосекційних трамваїв і 21 трамвай довжиною не менше 20 метрів, а ще поміняти рейки від улиці Поустовського до пересипу. Маршрут протяжністю близько 33 кілометрів має пройти від селища Котовського до Люсдорфа через центр міста Софіївську та Преображенську, повз залізничного вокзалу по Люсдорфській дорозі. Яким чином це здійснити, незрозуміло. Центральні вулиці забиті машинами, і швидкий рух по ним нереальний. За швидкістю їзди нові трамваї нічим не будуть відрізнятися від старих, а будувати естакаду на територію історичного ареалу не можна. До того ж, в квітні сесія міської ради дозволила підписати договір тільки на 20 мільйонів євро. За них куплять нові трамваї. Ця сума була попередньо погоджена з Міністерством інфраструктури. Проєкту трамвайної лінії ще немає, і тому отримати всі 47 мільйонів неможливо. Таким чином, сама ідея на Наземне метро схоже на авантюру. Олександр Виноградов, Альберт Наумов, телекомпанія «Круг». Одеський міський фонд охорони навколишнього природного середовища виділить 909 тисяч гривень на інвентаризацію зелених насаджень Дендропарку Перемоги. Парк Перемоги – місце, де люблять проводити час одесити. Дендропарк розташований на проспекті Шевченка, а точніше в курортному районі Аркадії. Головна визначна пам'ятка парку – пруд з деякими фонтанами. Ну і, звичайно ж, зелені насадження, які, на жаль, страждають через спекотне літо і засухи. А якщо за ними не доглядати, дерева і чагарники щорічно будуть зникати. І ніякі скульптури і лавочки не замінять зелений газон і гілясте зелене дерево. За последние годы очень большое количество деревьев высохло в парке, поскольку нет, не организован полив централизованный. Сейчас изменяется климат. Ну, деревья любят, когда им дают достаточно воды, воздуха, то есть рыхлят землю вокруг, тогда они себя чувствуют хорошо. 27 серпня 2019 року на офіційному сайті Одеської міської ради опублікували розпорядження про виділення коштів з міського фонду охорони навколишнього природного середовища міста Одеси на інвентаризацію зелених насаджень парку, пам'ятника садово-паркового мистецтва Дендропарку Перемоги. Цитуємо. Департаменту фінансів Одеської міської ради перерахувати 908 тисяч 632 гривні із міського фонду охорони навколишнього природного середовища міста Одеси на рахунок Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради. І, в свою очередь, Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради перерахувати 908 тисяч 632 гривни із рахунку, відкритого у Головному управлінні Державної казначейської служби України в Одеській області, на відповідний рахунок виконавця робіт.
Гораздо разумнее было бы сначала провести инвентаризацию, разработать проект содержания ухода, чего требует законодательство, а уже потом, согласно этому проекту, проводить такие работы. Тому виходить, що тепер ми не знаємо, яка кількість дерев постраждала і як, приміром, в цілому реконструкція вплинула на стан зелених насаджень. Мається на увазі плитка, якою уклали деяку частину території парку. Реконструкция повлияла на биогеоценоз парковой зоны. А дело в том, что хочу напомнить, что это дендропарк, то есть это объект природозаповедного фонда. Поэтому здесь все работы должны согласовываться в первую очередь со специалистами, профильными специалистами-биологами. Компетенция у данному випадку, на думку биологов, основное питание. А что стосується инвентаризации? Ни общественники, ни волонтеры, ни жители Одессы вообще не знали, что там происходит, даже не знали процедуру вещей, к примеру, удаления деревьев, я имею в виду аварийных деревьев или обрезка, как она осуществляется, потому что департамент закрывался в себе и занимался коррупционными схемами. Руководитель данного департамента. Именно поэтому привлечение общественников, привлечение волонтеров для проведения этой работы, оно мне кажется весьма туманным. Но, тем не менее, эту работу необходимо проводить, и она включает в себя не только фактические описания каждого дерева с точки зрения с подхода ботанического, его состояние, какова ширина кроны, высота дерева и так далее. Есть современные методы, как я уже говорил, спутниковое наблюдение, спутниковые снимки, которые могут быть задействованы, значительно удешевлять это мероприятие. Тим не менш, інвентаризацію зелених насаджень у дендропарку Перемоги влада Одеси оцінила у солідну суму, і рішення міською владою прийнято. За эти деньги можно провести не только учет деревьев в парке, но и учет на прилегающей территории парковой. Понятно, что эти деньги в конечном итоге, ведь бюджет городской достаточно большой, он порядка 14 миллиардов сейчас составляет. Понятно, что эти деньги вывозятся через коммунальные предприятия, списываются, воруются, грубо говоря. Наприклад, за словами громадського активіста, харків'яни у відкритому доступі можуть отримати інформацію про те, куди йдуть їх платників податків гроші, на що їх витрачають міські служби. Одесити теж хочуть знати у відкритому доступі, як департамент екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради розпорядиться настільки великою сумою, адже у нашому місті стільки важливих проблем і витрати повинні бути доцільними і контрольованими. Зручність жителів і навіть правила техніки безпеки для одеських комунальних служб – порожній звук. Безкарність дозволяє чиновникам халатно ставитися до своїх обов'язків і не реагувати на скарги громадян. У дворі будинку номер 35 по вулиці Тераспольській ще минулого року поміняли електричний кабель, що йде від трансформаторної будки в підвал. Після прокладки траншею присипали піском. Як кажуть мешканці, ремонт проводила компанія «Одесаобленерго». На форменому одязі і машині було зазначено її назву. Про це повідомляється на сайті звернень громадян. Але керівництво компанії чомусь не знає, де, коли і чим займалися її співробітники. У мерії обіцяли покласти асфальт згідно з технологією, як тільки складуться сприятливі погодні умови. Треба розуміти, що за все літо такі умови не склалися. Скоро підуть осінні дощі, і комунальні фахівці відкладуть ремонт до весни. Листування з комунальними інстанціями вивішуються для ознайомлення під'їздів. Папери чиновники надсилають, а толку від цього ніякого. Кабель тягнули в магазин, увеличували мощність, тому що в оренду здати не можна з малою мощністю. Ну і от, що ми маємо. Жильцы все жалуются. После дождя грязь, это все стоит. Вот этот колодец, видите, ливневка, забит. ЖЭК его не чистит. И крышки нет. Так и смотрим, кто-то из детей провалится. И пока оно потихонечку не сойдет, так и шлепаем по воде. Траншею і зливовий люк мешканцям доводиться обходити. Інша справа – сам кабель. Цікаво, що думають з приводу дотримання правил техніки безпеки в компанії «Одесаобленерго» і яка відповідальність передбачена за їх порушення. Олександр Виноградов, Альберт Наумов, телекомпанія «Круг». Будинок по вулиці Колонтаєвській, побудований на початку 19 століття, руйнується вже декілька років. Однак до титульного списку капітального ремонту житлового фонду будівлю досі не внесли.
Будинок номер 37 по вулиці Колонтаєвській побудований в 1912 році. Рішенням Одеського обласного виконавчого комітету був взятий під охорону як пам'ятка архітектури місцевого значення ще в 1999 році. Раніше він був відомий як прибутковий будинок Кравченко. Тепер будинок знаходиться в плачевному стані. У будинку протікає дах, руйнуються дерев'яні рами в парадних, в стінах величезні тріщини. Мешканці кажуть, що фундамент будинку просідає, а асфальтне покриття поруч з будинком постійно провалюється. Цьому сприяють постійні протікання водопровідних і каналізаційних труб. Під цей дом ходив, був підвал, є вхід підвалу, і свод підвалу рухнув. Його просто засипали піском. Несучі стіни дому граничать з піском. Всі дожди, все-все йде туди. І тепер дві несучі стіни цього дому і цього дому. Они будут находиться постоянно в сырости, что ракушнику отнюдь не прибавляет долголетия. Говорят, ой-вей, этому дому 100 с лишним лет. Ему пора разваливаться, ничего подобного. В Италии подобные дома из ракушника стоят 300-400 лет. Неодноразові звернення до ЖКС Портофранківський, на телефон довіри міського голови, до першого заступника міського голови Анатолія Орловського, а також до деяких міських депутатів ні до чого не призвели. Ані капітальний, ані поточний ремонт в будинку не проводився протягом кількох років. Мешканці з року в рік отримують тільки порожні обіцянки. У дворі вже місяць висить список запланованих робіт. Проте комунальники досі нічого не зробили. Крім того, прибудинкову територію практично не прибирають, хоча мешканці щомісяця сплачують великі суми за обслуговування будинку. Діти бігають, грають в цьому болоті. То есть как бы подметаем сами, потому что чтобы было хоть как-то где-то подобие чистоты хотя бы напротив нашей парадной. Гіпсові маяки, закладені в стіни будинку, давно потріскалися. Це свідчить про те, що технічний стан парадного, а також дворового флігеля вимагає негайного ремонту. Мешканці просять з'ясувати причини утворення тріщин в стінах, а також провести капітальний ремонт. Йдеться не лише про збереження історичної спадщини міста, а й про безпеку і навіть життя одеситів, що проживають в будинку. В Одесі обговорили питання про становище біженців і мігрантів в світі. У конференції взяли участь представники державних структур та громадських організацій. Захід відбувся за підтримки Міжнародного конгресу захисту прав і свобод громадян «ШИД». У світі налічується близько 80 мільйонів біженців. Всі ці люди потребують допомоги держави. Ця проблема важлива і для України. Близько 1,5 мільйона внутрішньопереміщених осіб щодня стикаються з юридичними проблемами і дискримінацією. Також в Україні приймають тисячі біженців з інших країн. Це громадяни Афганістану, Сирії, Іраку та Сомалі. Зараз в Одеській області близько 3 тисяч біженців. Багато з них вирішують залишитися тут назавжди. Многі з них уже отримують громадянство України. По указу президента это исключительная категория. Соответственно, это говорит о том, что люди остаются, хотят оставаться в Украине. У нас на сегодняшний день уже отлажено, благодаря и в том числе организаторам сегодняшнего мероприятия, помощь в переводчиках, помощь в юридической плане, потому что многим приходится проходить через судебные процедуры. Крім біженців з-за кордону, в Одеській області також зареєстровано понад 700 тисяч переселенців. При цьому реальну кількість внутрішніх мігрантів назвати складно. Завдання місцевої влади та громадських організацій – допомагати цим людям заново інтегруватися в українське суспільство. Важливу роль відіграє надання медичних послуг, а також надання безоплатної правової допомоги. С 2015 года, с момента, как начала работать безоплатная вторичная помощь, уже обратилось к нам непосредственно 611 беженцев за оказанием им правовой помощи. Про досвід допомоги біженцям в Туреччині розповів генеральний консул Туреччини Садін Айлдиз. Як повідомив консул, від біженців не вимагають обов'язкового проживання в спеціальних таборах. Центри допомоги мігрантам знаходяться в 24 містах країни. Они получают питание и другую помощь, медицинскую поддержку и образование, а также психологическую, социальную поддержку и профподготовку, профобразование. Учасники конференції підкреслили, що їх головною метою є визначення проблем та потреб іммігрантів, а також пошук шляхів їх вирішення. Як заявив у своїй промові генеральний консул Туреччини, побудова заборів і посилення кордонів тільки погіршує проблему. Завдання кожної цивілізованої держави по мірі можливості надати необхідну підтримку біженцям, не забуваючи про те, що за статистикою стоять життя реальних людей. На Одеській кіностудії завершили зйомки документального 10-серійного фільму «Пантеон Одеси» про відтворення історичної хроніки безіменних могил, розташованих на другому християнському кладовищі. Режисером-постановником фільму став Ігор Козлов-Петровський.
Заключні дві серії про історію формування другого християнського кладовища представив автор проєкту кінорежисер Ігор Козлов-Петровський на Одеській кіностудії. За його словами, сам проєкт «Пантеон Одеси» не закінчується і буде продовжений. Крім того, знімальна група фільму продовжує тісне співробітництво зі світовим клубом одеситів, де кожні півроку виходить відеоальманах про цікавих людей, події міста. Тоже интересные люди, о которых вспомним в пантеоне Одессы. Это замечательные герои города, Галай, вот, который освобождал Одессу, первый знамя на балконе оперного театра. Мы нашли интересную хронику, как одесситы встречали это его дивизию Галая. Интересные художники, всевозможные артисты нашего оперного театра. Забытый артист Савченко, забытый артист Топчий, которого сравнивали со вторым Шаляпиным. Мы хотели просто, чтобы и наши одесситы вспомнили, и те, кто приехал к нам на ПМЖ, увидели и узнали, какие люди делали нашу Одессу знаменитой во всем мире. Потому что я очень много путешествовала. Но знаете, когда я говорила, что я из Одессы, это было все. Даже в таких странах, мне казалось, они не знают, что такое Одесса. Они говорят, а, Одесса, Black Sea, да, Black Sea, Одесса. А вы там были? Нет. Но мы знаем. Текст погоди у фільмі читають відомі люди Одеси, сучасники, музиканти, художники, артисти, історики. Фільм знімався протягом 2 років в творчому тандемі з оператором Глібом Чернявським, продюсером Евеліною Сергеєву, директором Одеської кіностудії Андрієм Осиповим. Фильм вот этот вот записка, его возили, значит, на Каннский фестиваль, он был в гостевой программе. Это одни из вот это вот части фильма как раз «Пантеон Одессы». Ну, я думаю, что и дальше это будет продолжаться. Серии выложены в интернет, 8 серий, а вот 9-10 серия после сегодняшней премьеры, по-видимому, тоже увидят одесситы. И вообще со всего мира идут очень положительные отзывы, потому что в этом году 190-летие библиотеки научной, публичной, которая, в общем-то, Дерибас был директором, и очень много на библиотеку приходит отзывов по этой работе, так что фильм этот можно посмотреть в интернете уже, если набрать «Пантеон Одессы». Я, как бы считаю, выполнила свою роль, рассказала о замечательных одесских ученых. И что еще я хочу сказать? Спасибо Одесской киностудии. Будем надеяться, что она жива и будет жить. И проект продолжается. Игорь собирается снимать продолжение. Не буду раскрывать карты. Несколько в другой форме. Оригинальной, интересной. Короче, все у нас будет хорошо. Автори фільму розповідають, що вдалося відзняти всього 10-ту частину того, що потрібно. Тим часом подібне академічне кіно зараз найбільш актуальне. В суспільстві зріс інтерес до історії. До того ж, на Одеській кіностудії документальне кіно знімалося рідко. Так що вони в якійсь мірі відродили жанр. Вперше в Одесі в літньому театрі міського саду пройшов міжнародний чемпіонат зі швидкісного поїдання фаршированої риби. Переможцем став одеський художник Ігор Рзаєв, який за 12 хвилин з'їв 1,5 кілограма делікатесу. Як відомо, на приготування справжньої, за всіма рецептурними правилами, нюансами одеських господинь фаршированої риби йде ой, як багато часу. І таки да, з'їдається вона дуже швидко. А ось наскільки можна ще більш прискорити цей процес, вирішили перевірити організатори міжнародного чемпіонату зі швидкісного поїдання фаршированої риби, який відбувся в літньому театрі. За умовами змагань учасникам потрібно було з'їсти 2 кілограми гіфельтефіш швидше за інших. Всього для змагань підготували 30 кілограм одеської традиційної страви. Судити поєдинок любителів фаршированої риби приїхав з США її іменитий шанувальник Олег Журніцький. Сам він відомий швидкісний ласун. Свого часу він з'їв 200 пельменів за 4 хвилини, 4 кілограми майонезу за 8 хвилин, 100 вареників за 1 хвилину 35 секунд. Ніхто з 9 учасників не зміг здолати потрібну кількість риби, але переможця все ж таки вибрали. Ним став одеський художник Ігор Рзаєв, який за 12 хвилин з'їв 1,5 кілограма риби. За перемогу Ігор отримав приз в розмірі 3000 гривень, кубок і титул чемпіона. Всього в змаганні взяли участь 6 одеситів, 1 одеситка, житель Дніпра і жителька Білорусі. 2-е і 3-є місце організатори змагань присудили жінкам, які з'їли всього по півкило кожна, але мали сміливість взяти участь в змаганнях.
Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Усього найкращого, до зустрічі в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 6 вересня в Одесі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 13-15 тепла, в день 24-26 градусів тепла.